Дифтерії та депутатські засідання сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні в випуску дивіться про таке. Спалах дифтерії. Без паніки, зі щепленнями та неоднозначним ставленням. Відкрили стадіон. Сучасний спорткомплекс у столиці Карпатської України. Дискусія про реформи. Подолання корупції та прозора економіка. Незавершені об'єкти. Прозоре використання коштів платників податків. День автомобіліста. На що закарпатці тратять свої гроші? Ну і також сьогодні про те, чому депутати Мукачівської районної ради обурені бездіяльністю керівника освіти. Хто ще долучається до Мукачівської ОТГ? Чому тячівські районні депутати звертаються до Зеленського, як містяни самі собі розвивають спорт там, де немає альтернативи власній ініціативі? Про найстаріший виш краю та про події, про які протягом тижня говорили закарпатці, подробиці дивіться вже за мить. Протягом тижня кілька фактів, що позначилися на іміджі України в світі. Днями старший науковий співробітник Atlantic Council Андрес Аслаунд в інтерв'ю розкритикував зустріч президента України Володимира Зеленського з бізнесменом Ігорем Коломойським. Він висловив думку, що президент не має зустрічатися з людиною, яка, цитую, вкрала гроші в громадян України, а зараз вимагає компенсації за націоналізований Приватбанк. За його словами, іноземні інвестори добре розуміють ситуацію з Приватбанком і бачать, цитую, як головний підозрюваний у великих фінансових махінаціях приходить до президента. Вони ні. Олігарх Ігор Коломойський прокоментував номер студії кварталу 95 про підпал будинку екс-глави Нацбанку Валерії Гонтаревої. У коментарі Радіо Свободи Коломойський спочатку сказав, що не бачив номер, але після запитань журналістів пообіцяв подивитися і відповів браво, додавши, що номер йому, цитую, дуже сподобався. Він також додав, що ще більше йому сподобалась фраза «Валерія думає про Валерійча». На питання про те, чи не вважає він це найсмішкою над людським горем, Коломойський відповів, що ні. Нагадаємо, учасники 95-го кварталу в останньому випуску вечірнього кварталу на каналі 1+1 разом з хором імені Вирьовки в пісні висміяли підпал будинку колишньої голови Національного банку України Валерії Гонтаревої. Сама Гонтарева назвала номер кварталу ганьбою. В свою чергу міністр культури, молоді та спорту Володимир Бородянський вибачився перед Гонтаревою за участь хору імені Вирьовки в скандальному номері про її згорілий будинок. Після цього в Раді запропонували відмовитись від послуг хору імені Вирьовки. Ну а міністр економіки Тимофій Мілованов сказав, що номер 95-го кварталу про Гонтареву негативно впливає на інвестиційний клімат в Україні. Після цього в наступному інтерв'ю Коломойський назвав Мілованова, цитую, дебілом, а Гонтареву невміняшкою. Тож такі перегукування та оцінки тривали протягом тижня. І справжній скандал та сенсація в Ужгороді. Тут 15 хворих на дифтерію. Всі вони студенти медичного факультету УЖНУ. Контактних з ними осіб обстежують. Фахівці наголошують, єдиний вихід – щеплення, вакцин достатньо. Іноземний студент, студент 5-го курсу медичного факультету, звернувся з скаргами в один з медичних закладів. В результаті його звернення в нього була діагностована дифтерія. Поступило ще 12 хворих із діагнозом дифтерія. Добре, що вони не в важкому стані. Це легкий перебіг цього захворювання. Так що поки що ці хворі можна відмітити так, що вони в задовільному стані. У нас було 8 доз протидифтерійної серватки, яку ми вчора використали на 4 хворих. На медичному факультеті номер 2 Ужгородського національного університету, де навчаються іноземці, студенти призупинили навчання для обстеження на стоматологічному та медичному факультетах номер 1. Обмежать практичні заняття на базі медзакладів міста від 25 жовтня. По місту ширяться чутки, що інфекцію привезли іноземні студенти. Навіть є скарги на неадекватну поведінку по відношенню до індусів закарпатців. Зараз така ситуація, що всюди, ну, мені, як іноземець, мені соромно куди сходити на магазинах, бо людей дивляться на зовсім інакше, на іноземців. Такі були випадки моїх друзів, що їх вигнали з різних магазинах, або їх не пустили і так далі. І це дуже неприємно. Ну, ми розуміємо, що дифтерія – це небезпечно, але теж треба розуміти, що не всі людей, а не всі мають дифтерії, медогляду. Це є на пачка документів, які треба для візи, там є
ну, медогляд. Ще кожен рік у нас тут страховка є, і ми зробимо медогляд тут теж. Тільки після медогляду нам пустять до лікарні. Цей штам відповідає тому штаму, який висівався і в наших носіїв. На сьогоднішній день по Україні ми маємо 5 випадків Криму-Ужгорода. І вчора, якщо ви бачили, на сайті є інформація про те, що дитина в ліцеї, в одному із ліцеїв міста Києва, захворіла на дифтерію. Є дозвіл Міністерства охорони здоров'я на щеплення іноземних студентів. Затверджено наказом Міністерства освіти і науки та зареєстровано Міністерством юстиції. Передбачена подача необхідних таких документів для зарахування іноземців на навчання. Подача медичного сертифікату про стан здоров'я, який засвідчений офіційним органом відповідної країни, не менше як за 2 місяці до того, як до нас приїхав студент або абітурієнт, і в медичних довідках вказується винятково, що вони є фізично та психічно здоровими, а також не страждають на жодне інфекційне чи заразне захворювання на той момент. Також вказується тест на ВІЛ. Фахівці ще раз нагадують, причина спалаху дифтерії – це низький суспільний імунітет, вихід єдиний – це вакцинація. Ну і, власне, що прикро, спалах дифтерії показав, м'яко кажучи, не зовсім толерантне ставлення закарпатців до чужої біди. Очевидь, забуваючи про те, що чи не кожен з нас іноді є чужинцем у котрійсь країні, і так може трапитись будь-ким. Далі в продовження теми дивіться про таке. Народні депутати Роберт Горват, Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Владислав Поляк звернулись до генерального консула Угорщини в Україні Бугайла Йожефа з проханням допомогти Закарпатській області з постачанням сироватки проти дифтерії. Так, станом на 24 жовтня в Ужгороді 15 осіб виявили дифтерію. Водночас запас критично важливої для хворих протидифтерійної сироватки в області становив всього 8 ампул. У зв'язку з цією ситуацією закарпатські нардепи у четвер, 24 жовтня, звернулись за підтримкою до генерального консула Угорщини в Україні Йожефа Бугайла. Цитую: «Прикро, що звертатись по допомогу потрібно до сусідніх країн, проте в першу чергу необхідно попередити та запобігти виникненню епідемії дифтерії», заявив на своїй сторінці у соцмережі Facebook Роберт Горват. Окрім того, парламентар закликав жителів Ужгорода та Закарпаття обов'язково пройти вакцинацію. 20 жовтня в місті Хуст відбулося офіційне відкриття однієї з найкращих спортивних арен Західної України, оновлене запасне футбольне поле, побудовані бігові доріжки, 3 волейбольні та 1 гандбольний майданчик. Ну а стан Мукачівської ОДЮ США тим часом викликає обурення, сміття, вибоїни та тріщини. Раніше тут було безліч бігунів, вирувало спортивне життя, тепер через аварійно небезпечне покриття спортсменів все менше. То що думають про стан різних арен мукачівці та хустяни, дізнавались наші журналісти. У неділю 20 жовтня в місті Хуст відкрили реконструйований спорткомплекс «Карпати». Голова обласної державної адміністрації від імені президента України привітав учасників свята та подякував усім причетним до розбудови цього спорткомплексу, зокрема народним депутатам України Валерію Лунченку та Івану Крульку, міському голові Хуста Володимиру Кощуку, які спільними зусиллями домоглися покращення спортивної інфраструктури столиці Карпатської України. Коли 3 роки ми тут зібралися, я подивився на це футбольне поле, то порадився з депутатами, з Лунченком і з Круйком. Ми прийшли до рішення, що тут треба зробити дуже гарну спортивну арену. Нам вдалося на перших порах запросити весь бюджетний комітет України, а це було вперше за 29 років незалежності. Саме 3 роки назад, коли ми вперше приїхали з бюджетним комітетом на цю, можна сказати, не зовсім інфраструктурну спортивну арену, ми поставили собі за ціль її відреконструювати. Дуже було багато скептиків, дуже багато тих, хто не вірив в це. А я сьогодні окремо хочу їм подякувати, тому що вони нам додавали сили і бажання реалізувати цей проект. Я сьогодні в своєму виступі подякую всім українцям, всім платникам податків, які формують державний бюджет, завдяки кого ми можемо реалізовувати такі потужні спортивні об'єкти. Але окрема подяка треба висловити і голові бюджетного комітету, і президенту Федерації Володимиру, і нашому керівнику Івану Крульку, які були безпосередніми лобістами щодо фокусування максимальної уваги саме у цей інфраструктурний об'єкт. І сьогодні я хочу ще раз зазначити, що цей об'єкт не побудували хустяни для хустян. Це є об'єкт, який буде носити всеукраїнського характеру. Тут можна проводити змагання з усіх легкоатлетичних видів спорту, з усіх ігрових видів спорту олімпійських і, звичайно, з футболу і футзалу. Тобто це є повноцінна комплексна арена, і я сподіваюся, що вона буде жити. Тут повинні відбуватися змагання, тут повинні відбуватися тренування, національні тренувальні збори, тоді буде арена жити. Для присутніх на урочистому відкритті влаштували справжнє свято. Виступав народний артист України Павло Зібров. Та найцікавішим дійством був матч ветеранів ФК «Динамо» та ФК «Хуст», у якому хустяни довели, що є гідними суперниками. Небезпека!
сьогодні твій вікус, твій святковий день. За широкий стіл трибуни запросили ти гостей. Разом хай буває гості. Основне футбольне поле, футбольне поле із синтетичним покриттям, бігові доріжки різних дистанцій, гандбольний майданчик, волейбольний та баскетбольний майданчики, мале футбольне поле, дитячий ігровий майданчик. Все це наразі існує у спорткомплексі «Карпати». Це для нашого міста дуже велика подія. Така команда у нас на другий рік планується дуже хороша, так що дуже нам допоможе в цьому розвивати дитячий, юнацький і дорослий футбол і спорт взагалі, тому що це стадіон, якби стадіон атлетичний. Всі види спорту дуже не вистачало нам його, бо дітям нічим зайнятися. Запасне поле, яке дуже потрібне нам було. Тренувальне поле, яке допоможе команді тренуватися у будь-який період, будь-яку року. Спортзали, різні роздівалочки, все на вищому рівні. Було дуже негарне поле, в дуже негарному стані, а зараз все гарно. Всім задоволені, будемо користуватись. То змінилося? Поле, порядок, бігові доріжки, все змінилося. Все по-новому, все чисто, акуратно. Хуст потребував такий стадіон. Подобається, дуже гарно зробили. Молодці, дякуємо за це, що зробили для нас, для закарпатців. Бігові доріжки, поле центральне, запасне поле. Багато чого помінялося. Дуже подобається, багато чого змінилося. Добавили ззаді два або навіть три полянові. Набагато все краще, ніж було, і треба цінити те, що маємо. Тим часом, поки у Хусті створюють усі умови для розвитку спорту, стадіон Сокдю США у Мукачеві занепадає. До прикладу, стан бігових доріжок відверто залишає бажати кращого, та й більше того, вони є травмонебезпечними. Тут приходять з цілої України тренуватися. Вже прийдуть 2 ноября вже будуть тут. Вже змагання має бути 2 ноября. Легка атлетика буде. Задействується та відкиде один, ця перша, друга, третя і пак. Четверта, п'ята, шеста. Дивіться, викидують вон. За словами пана Івана, вже неодноразово місцеві і навіть приїжджі спортсмени зверталися до місцевої влади із проханням відремонтувати стадіон, однак марно. Покриття тут не змінювали ще з 70-х років. Коли останній раз тут змінювали покриття, чи ви не пам'ятаєте? Дуже давно. Сам ще не був. Взагалі, це один раз поставилися? Це не знаю, в якому 67-му чи в 70-х роках, де то прибулося. На базі стадіону колись місцеві мали змогу поплавати у басейні з термальною водою. У липні цього року ремонтники розпочали реконструкцію спорткомплексу. На це Мукачівська міська рада виділила близько 40 мільйонів гривень. Виконати роботи планують протягом 2019-2020 років. Але чи встигнуть закінчити вчасно, чи як вже традиційно із ремонтом справа затримається, покаже час. У них нормально йде то. Я думаю, що справляться. Мукачівці обурені кажуть, що вкрай незадоволені поточним станом бігової арени Дю США. Який стадіон? Подивіться, в якому состоянні. Це міський стадіон і пустує. І я не знаю, наша влада, ще не влада, непонятно що. Там ні дітям, ні кому там, хто там буде ходити, скажіть мені, правильно. То в такий день у нас такий стадіон, який ми все розчитували на нього. Ні, і ходять, і люди там більше. Ні, діти б бігали. Десь треба дітям це займати, правильно. То таке діло. Ні, тут такого в нас. То великий, файний стадіон у нас, правда, що хороший. А результат на лице. Я думаю, що треба зробити. Ужасно. Зробити так же, як зробили, наприклад, на набережній. Мені дуже подобалося, давно там не була. Там можна отримати аварію, упасти, розбити коліно. Ні, дітям там не можна бігати, звісно, бо це дуже опасно. Там з тими ямами дитина вскочить та і вивихмати буде і хоч то. Бо просто ми любителі там займатися і не подобається нам стан доріг на Дю США. І взагалі, чи зручно займатися, чи безпечно? Ні, небезпечно, тому що, я вам скажу, дивіться, во-первых, обладнання ніякого нема, все повикрадали, позабирали, поуніштожали, що лише можна. А насчет дорог, треба щось рішати, бо це не діло. Там маленькі діти ходять, я з батьками там багаторазово ходив. Небезпечно, тому що я бачив пару місяців тому, як дитина пошкодила там ногу, впала. Як-не-як, тут мав би бути достопримічательність міста, а не таке чудо. Один стадіон такий, що, вважається, городський, то в запущеному вигляді. Ганьба!
До слова, поза камерою ми поспілкувалися із директором ДЮС США Сергієм Кучинкою. За його словами, у відповідь на чергове звернення до міськради отримали інформацію, що реконструкція стадіону все ж розпочнеться у 2020 році. Чи справді так буде, не знаємо, але дуже на це сподіваємось. Адже наразі у місті з бюджетом у 1,2 мільярда чомусь не знайшлося коштів на розвиток та підтримку спорту, принаймні його головної спортивної арени. Тим часом у Хусті, нагадаємо, відкрили новий сучасний спорткомплекс, гідний проведення міжнародних та олімпійських змагань, повністю реконструйований та перебудований. Тут кошти знайшли із державного, із місцевого бюджетів, аби зробити те, що місто потребує для розвитку спорту. Тим часом, після відкриття стадіону в Хусті беруться за будівництво міського басейну. За це одноголосно проголосували депутати міської ради на сесії 24 жовтня. У листопаді ми все ж таки відкриваємо нову реконструйовану школу і дитячий садочок в Кірішах. Це дуже такий потужний об'єкт, який ми будували 3 роки, і нарешті ми його завершили. І на початку грудня ми хочемо святково відкрити одну з центральних, самих кращих, я би сказав, вулиць у місті Хусті. Це вулиця Львівська. Приємна подія те, що ми сьогодні на сесії проголосували, виділили 150 тисяч гривень для проєктування нового басейну на базі другої школи, де зможуть наші діти, наші містяни, школярі і всі-всі-всі в майбутньому. Проєкт розрахований на 2 роки, тобто ми завершили стадіон, спортивну арену і зразу починаємо другий об'єкт – це будівництво нашого майбутнього басейну. Загалом на сесії йшлося про внесення змін до головного кошторису, наповнення відповідним фінансуванням, низки соціально важливих програм та прийняття рішень щодо врегулювання земельних відносин. Міські депутати забезпечили й необхідні видатки щодо завершення будівництва Хуського центру надання адміністративних послуг. Мова йде про підключення відповідних комунікацій. Також міські депутати підтримали звернення мешканців вулиці Зарічної мікрорайону Чертеж. А саме вирішені проблеми з масовою вирубкою навколишніх лісів і вже найближчим часом на проблемних ділянках будуть встановлені камери відеоспостереження. Міський голова Володимир Кащук запевнив, що обов'язково звернеться увага і на покращення стану головної дороги мікрорайону, яка також страждає через нелегальні лісовози. 23 жовтня відбулось перше пленарне засідання 21-ї сесії Тячівської районної ради 7-го скликання. На засіданні обговорили більше 1,5 десятка актуальних питань. Перш за все, ухвалили звернення до президента України, Кабміну та Верховної Ради щодо збереження Тячівського району як адміністративно-територіальної одиниці. Немає жодного проєкту про зміни адміністративно-територіального устрою України. Є розмови, є бачення, є обговорення. От і депутатів викликає. Тячівський район є найбільшим сільським районом. Тому ми звернулися до президента, прийняли звернення до президента, до кабінету міністрів, щоб при реформуванні врахувати особливості гірських, то що концепція розвитку гірських територій України вона виокремлена. Крім цього, депутати розглянули низку майнових питань, обговорили стан техногенної та пожежної безпеки населених пунктів, затвердили ряд важливих районних питань та домовились про наступну зустріч на 2-му пленарному засіданні для продовження роботи. А у Берегові відбулось 2-е засідання міської сесії, під час якого розглядався проект про скасування рішення виконкому Берегівської міської ради щодо встановлення тарифів на послуги з вивезення та захоронення твердих побутових відходів. Про це повідомив міський голова Берегова Золтан Баб'як. В місті на час проведення сесії склалась критична ситуація, адже якби товариство «Берег Вертикал» припинило свою роботу, Берегово було б на межі екологічної катастрофи через вивезення та утилізацію сміття. Попри те, що на сесії було висловлено ряд невдоволень роботою товариства «Берег Вертикал», які пообіцяли її взяти до відома, комунальне підприємство функціонуватиме і надалі. На сесії Мукачівської районної ради 24 жовтня основне питання, що викликало найбільше суперечок – робота та виконання обов'язків керівниці управління освіти Мукачівської РДА. Світлана Кишеля на сесію знову не з'явилась, поза як вона знову на лікарняному. Це питання виносилось на президії, і питання про звіт в управлінні освіти знали ще 8 жовтня. До слова, начальник управління на сесію не прийшла, оскільки вона на лікарняному вже 88 робочих днів цього року. Тим часом депутати Мукачівської районної ради визнають такого стану справ у освіті району за всі часи існування не пам'ятають. Знаєте, мізерна частина зроблена, дуже мізерна. І з того, що нам треба було, якщо в нас гроші були вільних залишків, наших було освітніх, 20 мільйонів, 21, плюс 22 отримали з області, з держави. Ну, я казав, виступаю і буду казати, що гроші 13 мільйонів виділено районною радою. Плюс ми свої ще із власних
коштів, дали 1 200 000 для того, щоб ці внутрішні туалети. Такого бардака, як зараз робиться у нас у районі, по освітянській галузі, я ще ніколи не бачив. Навіть не бачив у других районах. Я здивований тим, що обласне керівництво не звертає на це уваги. І такі факти. От я задав питання на комісії, коли почалося харчування на діточок у Мукачівському районі? В жовтні місяці. А де були до жовтня місяця? Зазвичай всі поточні капітальні ремонти проводяться на час канікул дітей. І для того, щоб наші діти розвивалися нормально, потрібно створити умови, щоб наші директори, які є, надавали якісну освіту, для них треба створити умови. Що в нас створено? Нічого. Депутати та сільські голови відкрито обурені таким станом справ. Я звертався до неї відповідно до статусу районного депутата з усним зверненням. Надати мені пояснення. Нічого більше. Дайте мені пояснення, чому так. Відповідь була. Я на прямому зв'язку знаходжуся із президентом. Я можу дзвонити Гройсману. Я всі питання сама вирішую. Я здивований от такою відповіддю. Підвозу учнів. У 2018 році не було навіть проведено конкурсу на забезпечення підвозу учнів. Перевізники перевозили. Кошти так і не відшкодували нам. З кого спитати, як задає Василь Васильович питання? Є крані, нема крані? Хто буде відшкодовувати? Чи буде відшкодовувати? Такі кошти, що ми виділяли по Залужанському садку, по 4-5 разів треба приносити платіжки. Переробляти, принесеш договор, пропав, ідіть ще раз принесіть. Я думав, що наші керівники закладів, садочків, вони б малися займати дітьми, а не носити платіжки і по 20 раз не можуть проплатити. Їх було 50 об'єктів на травень місяць, які ми обговорювали на комісіях, приймали рішення тут на раді. І це стосується майже всіх об'єктів. Вони гальмувалися з місяця на місяць, з тижня на тиждень, спочатку договір, потім проплата, потім експертиза. І це затягнулося на півроку. Просто тут є наші директори, мене аж цікавить, чи хтось з керівництва управління освіти був за ці півроку, подивиться школи, подивиться ті ремонтні роботи, які відбувалися, хоч в одній школі. Є внутрішні вбиральні, які зроблені, якщо пройтися, вони на замку, тому що не доведені до логічного завершення. Галочка покладена, є внутрішній вбиральник. Ремонти, так, практично нічого не зробилося. Маючи такі величезні кошти у Мукачівському районі, колись при голові адміністрації Токар Ілля Іванович, голові ради Михайло Іван Петрович, 1 200 000 у нас було. 1 200 000 коштів. І за ці 1 200 000 ми розпочали будівництво. Будівництво нових закладів. Що зараз будується в освіті? Я піднімаю руку, хоч один палець, загніть мені, що будується нове? Нічого. Депутат нагадав, що в той час була побудована школа в Чумунині в Верхній Визниці. Здійснена реконструкція дитячого садка в Нижньому Коробці. Окремо постає питання наразі про харчування, миючі засоби. Адже все, що отримують освітяни вкрай низької якості, а постачальників навмисне розділили так, щоб уникнути відкритої процедури тендерів. Тим часом захистити керівницю управління освіти намагався ВО голови РДА і, мовляв, школи отримали модеми, триває підготовка до зими. Робота в освіті робиться. Але то, що є питання до начальника управління освіти, це вопрос другий. Але ті люди, які на сьогоднішній день є в освіті, вони продовжують працювати, працюють. Час, секунду, будь ласка, не всі. Андрій Андрійович, тільки ви казали, що садики забезпечені вугіллям і дровами. Я би попросив Козов'ю Суруйського у садик всі 1.50 м у об'ємі дрова, найби їх тепер прийшов порізати. Тобто підготовка до опалювального періоду. Повністю не готово. Зокрема, у Станівській загальноосвітній школі прийшли, автомати частково на одному котлові поміняли, далі пішли. Другий не трогали. Це враховуючи те, що були два вибухи. Невеликі, але погано. Друге питання. Немає коштів. По Станівському ДНЗ буде техногенна катастрофа. Виблокуються проєкти, виблокуються проєктно-кошторисна документації по спортзалах, по туалетах. І у нас просто батьки в 21 столітті на все, що може з кармана виймають, підлога, штори і так далі, краска скидується. У нас 42 мільйони за 20, яких маємо забути. От про що йде мова. Це жаль, це трагедія. Врешті депутати вкотре визнали роботу начальника управління освіти району незадовільною. По управлінню освіти ми прийняли повторно, бо ми вже один раз приймали рішення таке, повторно запропонувати визнати роботу її незадовільною. Керівнику
адміністрації, це виконуючи обов'язки зараз Андрій Андрійович Данканич, запропоновано чітко п'ятим пунктом, за що її необхідно звільнити. Там за порушення присяги, за моральну, аморальну поведінку і так далі, і так далі. Тобто не виконується абсолютно робота, та, яка має виконуватися по присязі державного службовця. Депутати районної ради направляють пропозицію керівнику райдержадміністрації, який має ухвалити рішення, адже попередження Ейдогану пані Кашеля вже має. До слова, єдиним, хто не підтримав рішення щодо визнання роботи керівника освіти району незадовільною, став ВО Мукачівської райдержадміністрації. У Мукачеві відбулася 65-та позачергова сесія міської ради. Були присутні 25 депутатів. На порядок денний винесли 7 питань. Великі зміни пропонує до порядку денного. Якщо немає, то пропонуємо порядок денний затвердити цілком. Прошу почати. На сесії ухвалили остаточне рішення про добровільне приєднання 6-го населеного пункту до Мукачевської міської ОТГ. Це село Дерцин. Було розпочато процедуру реорганізації Дерцинської сільської ради шляхом приєднання до Мукачевської міської ради. Мукачевська міська рада вирішила. Перше, почати процедуру реєстрації Дерцинської сільської ради, місце знаходження вулиця Раковці, 70, село Дерцин, Мукачівський район Закарпатської області, шляхом приєднання до Мукачівської міської ради. Друге, Мукачівська міська рада є правонаступником цього майна, права та обов'язки Дерцинської сільської ради. Цим рішенням третє, пропонується утворити комісію відповідно до реалізації Дерцинської сільської ради. 25 років тому знімає рішення прийнято. В апараті виконкому введено посаду виконувача обов'язків старости Дерцина. Ним став Юлій Матей, який до цього часу був дерцинським сільським головою. Обіймати посаду він буде до перших виборів старости Мукачівської міської ради, міської об'єднаної територіальної громади. Ну і на завершення сесії було зазначено, що Мукачівська міська рада є правонаступником всього майна, прав та обов'язків Дерцинської сільської ради. Реформи в Україні, чому вони йдуть так важко, та як їх прискорити, в тому числі й на Закарпатті. Про це дискутували в Закарпатській обласній адміністрації. Півсотні представників влади, науки, бізнесу, громадськості, дипломатичного корпусу, ЗМІ та інші зібрались, аби перейняти досвід Словаччини, про який розповів головний реформатор країни сусідки Іван Міклош. Іван Міклош – реформатор Словаччини, голова стратегічної групи радників при Кабінеті міністрів України, головний спікер відкритої дискусії про гальмування реформ в Україні, назвав основні причини такої ситуації у державі. Ситуація була наслідком, з однієї сторони, теж комуністичного режиму, тому що комуністичний режим сам по собі був дуже-дуже деформований і неконкурентоспособний. И потом того, той системе, которая создалась в Украине, и мы можем ее назвать сначала, когда Украина возникла, когда был развал Советского Союза, развал коммунизма, к сожалению, в Украине создалась система коррумпированной, олигархической, неработающей рыночной экономики. Якщо в Польщі, Чехії і Словаччині застосували шокову терапію для того, щоб побудувати після розвалу радянської системи працюючу ринкову економіку, то в Україні старі комуністичні кадри, які залишилися при владі, пішли іншим, повільнішим шляхом. Власть і деньги зайняли хто? Із кого створились нові еліти? Перші – старі комуністичні кадри, по-вторых, красні директори государственних підприємств, в-третьому – КГБ и секретная полиция, в четвертом – организованные преступления. На развале этого старой системы одним из самых больших источников было так называемая спонтанная приватизация. Окремо спікер приділив увагу корупції, зокрема площинам, де вона виникає. Перше – це система покарання. Тут мало що зроблено і є над чим працювати, вважає Іван Міклош. Друга сфера – контроль над прозорістю діяльності інституцій держави, особливо над державними закупівлями та митницею. Третє – банківська система. Тут є вже чимало позитивних кроків. Сьогодні система вичищена. 90-100 банків було закрито, прежде всього це були банки, які не були банками, а не були інструментом для варування денег. Як це працювало? Багаті люди, підприємці, олігархи построили банк, приймали гроші від людей, від компаній, потім давали гроші як кредити своїм компаніям або з ними зв'язаним компаніям, які не повернули гроші банку, і люди і компанії були повернуті гроші їм з фонду гарантии кредитов, значит, с государственного бюджета. Этого уже нет.
Сегодня Нацбанк, независимый профессиональный банк, есть жесткі условия. Проте до кінця не вирішене питання щодо Приватбанку. Четверта галузь – це енергоефективність, а найбільше – газова, особливо у плані тарифів. Найбільший прогрес – і це уменьшення простору для корупції. Я думаю, за останні 5 років спеціально в великій економічній корупції був серйозно уменьшений простор. Усі проблеми України на шляху до розбудови – політичні, а не технічні. Іван Міклуш вважає, що зараз у державі є всі передумови для успішної реабілітації реформ. І якщо програму уряду анонсовану перед виборами, виконати країну чекає економічне зростання у 6-7%. Найтяжче, але без цього не піде, верховенство права і захист прав інвесторів. Друге – це приватизація. Тоже не только потому, что приватизация является инструментом борьбы с коррупцией, но тоже потому, что через большую приватизацию больших предприятий возможно привлечь зарубежные прямые зарубежные инвестиции. Третья предпосылка – рынок земли. Рынок земли может быть, и это совсем эксперты на этом имеют согласие, самым быстрым источником развития. Специально еще энергетика, где открытие рынка, демонополизация рынка и открытие рынка для частных, домашних, но и зарубежных инвестиций может принести огромный потенциал. Крім того, реформи можливо реалізувати лише за умови збільшення інвестицій в економіку. Надо 10% більше, 28%. 1% в валового продукту сьогодні України – це 1 мільярда доларів. Значить, Україні треба більше 10 мільярдів доларів ежегодно інвестицій, щоб мати високий устойчивий економічний рост. І, звичайно, курс України у напрямку євроінтеграції – теж одна з передумов розвитку держави. Оскільки це співпраця та співфінансування у всіх сферах, це зелене світло для іноземних інвесторів та всебічна підтримка реформ країни. Сотрудничество с валютным фондом необходимо для Украины. Без сотрудничества с валютным фондом не будет прогресса, не будет реформ. И причина проста. Потому что Украина имеет очень большой долг и специально выплаты долга в этом году, в следующем году, еще одном году. Дискусія відкрита. Учасники, а це представники влади, органів самоврядування, науки, бізнесу тощо, мали можливість перейняти досвід Словаччини. Держава прийняла курс на децентралізацію. І 5 років ми мучуємося цією реформою, тому що вона попала під закон про добровільне об'єднання громад. Сьогодні ми маємо таку цікаву ситуацію, що за наші права, свободу, безпеку, медицину, освіту відповідає держава. Держава – це Верховна Рада і уряд. А реформування віддали місцевим органам самоврядування, міським головам і всім, хто є на місці. І тут в цьому елементі появляються певні елементи корупції. Тому що Словакія, це називається на англійському municipalization, муніципалізація. І Словакія теж є та проблема, що у нас маленька країна по сравнению з Україною. Знаєте, скільки сел і городів в Словакії? Почти до 300, 292, в такой маленькой стране. Значит, нам тоже надо делать муниципализацию, но на добровольной базе, на том, что сами это сделают, это никогда не будет. И это причина, почему в Словакии это не произошло. Що стосується медичної реформи, Іван Міклош висловився на підтримку змін, започаткованих пані Супрун. За принципом, гроші йдуть за пацієнтом та за страхову медицину у майбутньому. Ви оцінюєте налогові ініціативи нового парламенту, нового правительства з точки зрення налогообложення малого, середнього бізнесу, це раз. І друге, як ви відноситесь, от велика дискусія йде в Україні, насчет перспектив внедрения налога на выведенный капитал. Прежде всего, налоговой реформе надо сделать ее проще. Надо выключить все исключения, специальные режимы и так далее, и так далее. Я не сторонником налога на выведенный капитал. Я вам скажу почему. В принципе, налог на выведенный капитал может иметь хорошие последствия и эффекты в том, что будет более инвестиций. Но только тогда, когда в стране есть хорошо работающая и низкокоррумпированная налоговая администрация.
Дискусія для учасників зустрічі була не тільки цікавою, а мала й практичне значення. Адже досвід Словаччини корисний для України у плані реформування. Ціль цієї зустрічі – це якраз знайти рішення і знайти, скажімо так, дорожню карту з конкретних кроків, щоб могло би прискорити, ну, реформи, це так пафосно сказано, але перетворення в нашому регіоні. Тому що гість сьогоднішньої дискусії – це людина з безпрецедентним якраз практичним досвідом, в той же час аналітичним досвідом. Це якраз було в період тоді, коли Словаччина якраз дуже швидко перетворювалася і, ну, не просто рухалася з точки зору інтеграції в ЄС і в НАТО, а справді ціннісно, справді з точки зору реформ, з точки зору стандартів ставала частиною Європейського Союзу. І це якраз йдеться про ці всі фінансові показники, економічні показники, соціальні показники. Іван Міклош резюмував, Україна має потенціал для реформування. І якщо за політичної волі реалізує програму уряду, результат буде не швидко. Можливо, шлях до нього буде болісним, але позитивним. Ну і нагадаємо про так зване раціональне використання коштів платників податків, тобто народних грошей. У Мукачеві на реконструкцію окремих об'єктів у 2018-2019 роках передбачено бюджетних коштів на понад 160 мільйонів гривень. Та якщо порахувати, скільки реально коштують ремонтні роботи, то виходить сума на 73 мільйони гривень менша, аніж закладено у витратах мукачівських чиновників та представників влади. Тож, наскільки раціонально використовують кошти платників податків, народні гроші в Мукачеві, дивіться далі. У Мукачеві багато говорять та хизуються щодо досягнень, в тому числі і щодо надходжень до скарбниці міста. Далі цитата. Андрій Балога зауважив, що в період з 2016 року в місті зросли власні надходження з 250 до 650 мільйонів гривень. Це додаткові кошти, які можна спрямувати на розвиток інфраструктури. Це мотивація і для платників податків, адже вони зможуть контролювати, на які саме цілі спрямовуються їх податки, вважає міський голова Мукачева. І про раціональне використання цих мільйонних надходжень. У Мукачеві на реконструкцію деяких об'єктів у 2018-2019 роках передбачили бюджетних коштів на понад 160 мільйонів гривень. Та якщо підрахувати, скільки реально коштують ремонтні роботи, то виходить сума на 73 мільйони менша, ніж закладено у витратах мукачівських чиновників та представників влади. Отже, по порядку. Реконструкція скверу поблизу готелю «Інтурист» по вулиці Олександра Духновича. Вартість проєкту – 5 мільйонів 193 тисячі. Термін здачі – 30 червня 2019 року. Однак парк досі не здали. За підрахунками, вартість перевищена у майже 2 мільйони. Нагадаємо. Згідно договору, підрядник має облаштувати покриття тротуарною плиткою на пішохідних доріжках та тротуарах площею 3200 метрів квадратних, влаштувати асфальтобетонне перекриття на проїздах, влаштувати стоянки на автомобілі, встановити 16 лавочок та стільки ж урн та 42 паркові світильники. Про виграний тендер підтвердили і на сайті міської ради, і на сайті Прозоро, тож простими розрахунками перевіряємо вартість та якість. Отже, насамперед, ціна тротуарної плитки від 135 гривень від закарпатських виробників до 230 кольорова за один квадратний метр. Однак таку, як ставлять у парку, ціна 130 гривень за квадратний метр. Беремо ще дорожчу, коштує від 235 до 260 гривень. Гранітна плитка 300 гривень за один квадратний метр. Питаємо, за скільки часу вимостять. Підприємці кажуть, 100 квадратів беруться робити за 2 дні. За найвищими цінами робота коштує від 120 до 150 гривень за один квадратний метр. За гранітну найвища ціна за роботу 10 доларів, тобто 260 гривень. Отже, беремо найдорожчу гранітну плитку. Вартість 300 гривень множимо на 3200 квадратних метрів, дорівнює 960 тисяч. Беремо навіть найдорожчу роботу – 260 гривень за один квадратний метр, в сумі маємо 832 тисячі. Тож робота і плитка разом складають 1 мільйон 792 тисячі. Нехай буде округлені суми 2 мільйони. Згідно проекту, мають закупити 16 лавочок. Знаходимо інформацію про ціну лавок, яких, нагадаємо, наразі ще нема. Вартість від 1500 до 3 тисяч гривень. Беремо ціни найдорожчих. 16 множимо на 3 тисячі, маємо 48 тисяч, нехай 50 тисяч гривень. Паркові фонарі коштують від 5 до 8 тисяч, беремо ціну по 10. 42 ліхтарі дорівнює 420 тисяч. Тож рахуємо 2 мільйони плитка і робота, 50 тисяч лавки, 420 тисяч ліхтарі, виходить 2,5 мільйони. Нагадаємо, вартість закладена 5 мільйонів, майже 200 тисяч, і схоже, це ще не кінець. Зі слів директора КМЗ, вже використано близько 4 мільйонів, а роботи зроблені ледь наполовину. Така картина за тиждень до здачі об'єкта. Якщо брати в цілому, скільки використано за цей період з вересня 2018 року і по сьогоднішній день, то це, згідно даних фінансового управління міськвиконкому, це біля 2,5 мільйона.
Нагадаємо, що сума, яку запланували на реконструкцію, 5 мільйонів 193 тисячі гривень. Наразі там, крім поки викладеної плитки, і то не гранітної, відомих марок, нема нічого. Куди поділись, так би мовити, решта коштів, мовливо, хтось завбачливо заощадив близько 2 мільйонів гривень, поки невідомо. Інший скандальний об'єкт – ЦНАП. Його здачу переносили кілька разів. За попередніми підрахунками, тут імовірних зловживань може бути на значно більшу суму – більше 10 мільйонів. Станом на 1 січня 2019-го тут використано нібито 24 мільйони. Вартість будівництва – 34 мільйони. Саме ось тільки грошей ЦНАП обійдеться мукачевцям. І за підрахунками, тут зловживань на ще незавершеному об'єкті – на ледь не десяток мільйонів. Тож, нагадуємо. 1634 квадратні метри мукачевського ЦНАПу – можемо на 11 тисяч. Виходить 17 мільйонів 974 тисячі гривень. Щоб брати середню зважену ціну як по Україні, так в принципі по Закарпатській області, це один квадратний метр будівництва офісних приміщень складає від 8 до 11 тисяч гривень. Елементарна математика, якщо ми 1635 квадратних метрів умножаємо на, беремо максимальну цифру 11 тисяч гривень, то у нас виходить 17,5 мільйонів для будівництва цих квадратів. На жаль, ми сьогодні почули, що використано 25 мільйонів. Нехай не 18, а 20, 25 мільйонів. Але ж мукачевці зі своїх податків за новий ЦНАП заплатять 34 мільйони. Причини зриву термінів є недостача трудових ресурсів. Я думаю, що при заявці на тендер щодо будівництва цього об'єкту, тендерна комісія повинна була врахувати його спроможність щодо наявності механізмів, наявності трудових ресурсів. Вартісну оцінку цього об'єкту, то я вважаю, що сума 34,5 мільйона – це досить велика сума. Якщо по різним обрахункам, цей об'єкт вартує не більше 20-22 мільйонів. Десь ці 15 мільйонів попали не на ті цілі. Десь було домовленість з керівництвом, десь було зроблено певні інвестиції особисто керівництву міста, і тим самим керівництво і дає можливість цій організації постійно зривати ці терміни. На дорогу до Сільверленда, так у народі називають новозбудовану у терміновому порядку до сімейного магазину родини міського голови дорогу, з кишень мукачевців витратили 22 мільйони. Причому є всі підстави вважати, що тут вартість завищена на майже 10 мільйонів. Дорога була розпочата і було закладено 10 мільйонів на початку будівництва цієї дороги. Ну, вона десь в таких межах і вартувала, але постійно зміною сроків виконання будівництва цієї дороги і змінювалася вартість. На сьогоднішній день я можу заявити, що ця дорога, вартість цієї дороги складає біля 21 мільйона. Цю дорогу так само не завершили, гроші не використані. Наразі ж від чиновників є пропозиція збільшити фінансування ще на 7 мільйонів. Ці об'єкти завжди порождають думку, що на кожній з цих об'єктів влада заробляє собі гроші для свого матеріального збагачення. Чому? Тому що були певні спеціалісти, які незалежні, давали незалежну оцінку, то оцінивши хід виконання, оцінивши вартість матеріалів і вартість робіт по цій дорозі, то було неофіційне заключення спеціалістів, що ця дорога із усіма її прибудовами, тротуарами, світильниками, покращення ландшафту вартує не більше 11-12 мільйонів. Нагадаємо, вже на цю дорогу виділено 21 мільйон. Просити на неї хочуть ще 7 мільйонів. Тобто дорога до сімейного магазину міського голови платникам податків Мукачева може обійтися у майже 30 мільйонів гривень. В той час, коли ряд інших доріг та інфраструктури потребують термінового вирішення.
Палац культури жителям міста Мукачева вже обходиться у 60 мільйонів гривень. Коли він запрацює, незрозуміло. Влада практично нічого не робить для того, щоб цей об'єкт був завершений і наші мешканці мали можливість користуватися услугами цього палацу культури. На жаль, цей об'єкт мав бути закінчений ще на початку 2015 року. На сьогоднішній день цей об'єкт вартує, по даним міськвиконкому, біля 60 мільйонів. Якщо бути точним, то 59 мільйонів. Сьогоднішня влада думає, як би успішніше дійти до чергових перевиборів і прийти до влади знов для того, щоб своїми обіцянками знов заробляти на своїй кишені. Чому на своїй кишені? Я можу стверджувати, тому що якщо б влада не заробляла для себе, то цей об'єкт був би закінчений згідно заключеного договору ще в 2015 році. Звісно, що ми не беремося нічого стверджувати. Однак звертаємося через ефір до міського голови та чиновників, які так оптимістично звітують про використання народних грошей. Коли, врешті, будуть здані об'єкти, зайво використані кошти, на яких обраховуються не мільйонами, а десятками мільйонів. Коли, врешті, винних притягнуть до відповідальності за перефінансування та невчасне виконання договірних зобов'язань. Нагадаємо, пане міський голово, саме ви несете відповідальність за ці речі, адже саме вас громада міста уповноважила розпоряджатися народними грошима. І сказати з огляду на це, що ви робите все, що можете, хочеться вірити, що це не так. Людям виходити, щоб робили скоріше, бо там молодь має відпочивати, а не десь бігати по під'їздам там і так далі. Там вже багато всяких гуртків має бути, щоб люди щось там молодь робили, а не болталися по вулицям. Я сам військовий колишній, мені дуже дивлюся на той будиночок, там такі можливості є, що слова тут взагалі. Що можете сказати? Так, влада така. Ну, має ж бути десь якийсь контроль над коштами. А хто контролює? Як, зовсім ніхто? Ваша думка? Гроші украли. Як ви думаєте, чи раціонально використовують кошти? Я думаю, як? Я думаю, покрали. Ужгородському національному університету 21 жовтня виповнилось 74 святкування річниці найбільшого в Закарпатті вишу присвятили засідання вченої ради. У програмі урочистостей вітальні слова від почесних гостей, нагородження найкращих співробітників та викладачів, концертні номери. Про досягнення здобутки та рейтинги вишу розповів і ректор Володимир Смоланка, також поділився амбітними планами на майбутнє. Ужгородському національному університету 74. Найбільший вищий навчальний заклад Закарпаття заснували у жовтні 1945 року. Зараз це 2800 співробітників, з них 1700 викладачів та 15 тисяч студентів. Це велика сім'я для нас. Тут також знає проблеми і радіє один за одного. Для нас це сьогодні справді велике свято на рівні там свят на всій Україні. Друга домівка, там, де я отримую свої знання, здобуваю вищу освіту і сподіваюся, в майбутньому буду хорошим спеціалістом в своїй галузі. Сподіваюся, далі буде процвітати і згодом буде не лише в топ-10 університетів, а в топ-3, і буде першим в Україні, і буде все класно. Тобто, дуже багато людей, це дійсно такий центр Закарпаття, в якому можуть вчитися люди. Я і поступала тут в вуз, я і закінчила його. І зараз працюю, він для мене такий рідний. Це все моє. Це початок, продовження. Алма-матер моя, тут вчився студентом. Все. Моя робота. Потужні наукові школи, співпраця з багатьма провідними університетами світу – одна з найбільших бібліотек в країні. Чимало досягнень має заклад за 74 роки. Завдяки сформованій впродовж багатьох десятиліть репутації нашого вузу, як університету, де наука на дуже високому рівні, ми стали одним із 8 українських вишів, які міністерство виділило кошти для створення центру колективного обладнання. І ми відкрили високотехнологічний науковий центр. Це сила досвіду. Наші колеги публікували і публікують ґрунтовні роботи в виданнях, які індексуються на науково-метричних базах даних Scopus та Web of Science. Кожну входить до 10-15 університетів лідерів країни за цим показником.
Проекти, розроблені викладачами і студентами вишу, отримують не тільки визнання, а й фінансову підтримку для їх реалізації. Тільки у наступному році очікують 8 переможців програм у рамках транскордонного співробітництва. Починаючи з 2016-го, дякуючи пану Тарасу, маємо підписану угоду про співпрацю між нашими університетами. За цей час ми організували 3 конференції по захисту курсових та дипломних проєктів студентів, як українських, так і румунських. Так само і викладачі беруть участь у програмах мобільності, а на майбутнє хочемо чим більше організовувати спільних заходів. Найвище для закладу оцінка результатів діяльності – це рейтинг. І тут уж, ну, є чим пишатися. Потрапили в дуже важливий рейтинг, US-рейтинг європейський, який включає тільки найкращі університети. Ми попали в регіональний рейтинг «Східна Європа і Азія». Ми серед 350 найкращих університетів. Маємо 211-ту зразу позицію. Хочу сказати, що для цього рейтингу потрібно було надавати інформацію впродовж 3 років. Таким чином, в цьому рейтингу є 20 українських університетів, ми серед них 11. Щорічно видатним вченим з усього світу вручають відзнаку «Почесний доктор УЖНУ». Цього року звання «Доктор гоноріс кауза» присвоїли професору Карлового університету Владиміру Матоліну. Це там протягом багатьох років і є не тільки нашим колегою, а дійсно другом нашого університету. Маю велику честь отримати таке звання. Для мене це визнання моєї наукової праці. Також це результат нашої тривалої співпраці. У нас в нашій лабораторії, на нашій кафедрі з 2001 року працюють докторанти з України, Ужгороду, праця яких визнається в наукових колах не тільки Праги, і в усьому світі. Співпраця наша триває з 1996 року, а останні роки дуже успішна для реалізації спільних проєктів. От року 2001. З нагоди 74-річчя УЖНУ найкращих співробітників і викладачів відзначили грамотами, подяками та іншими нагородами і, звісно, оплесками. У рамках урочистостей від поважних гостей – вітальні слова. Чи не кожна ужгородська сім'я має відношення до нашої альма-матер, до нашого ужгородського університету? Я хочу подякувати професорсько-викладацькому складу за допомогу у створенні стратегії розвитку міста. Ми заснували літній університет, де наші ужгородські діти мають можливість пройти таке стажування в університеті. Саме важливе – це те, що ви робите щоденно, це ваша турбота про те, що ми маємо саме ці ціни – це наші діти. УЖНУ по праву є одним із кращих університетів не тільки в Карпатському регіоні, але й в Україні. Щороку ми пишаємося тим, як зростає його авторитет і на світовій арені також. Той народ, який зберігає і розвиває освіту, вищу школу, науку, має перспективу. Бо завдячуючи саме освіті, науки, будь-яка нація займає чинне місце серед інших народів світу, може розвиватися, зберігати свої національні, культурні, духовні традиції. А також найщиріші побажання від тих, хто вважає Ужгородський національний університет своєю альма-матер. Бажаю йому всього найкращого, процвітання. Бути тільки першим в Україні. Ще більше студентів приходило до нас, як і ужгородських, так і можна з інших областей. І щоб більше було стипендій. Сподіваюся, далі буде процвітати і згодом буде не лише в топ-10 університетів, а в топ-3, буде першим в Україні і буде все класно. Щоб не далі так розвивалося УЖНУ майбутнє, перспективно, виховували молодь, наше майбутнє. Побільше міжнародних співпраць. Ну і всього найкращого. Ну а всі водії, працівники дорожніх служб та просто автолюбителі з нетерпінням очікують кінця жовтня, адже саме тоді в Україні відзначають День автомобіліста. Про те, яким автівкам віддають перевагу в Закарпатті та що найбільше турбує наших водіїв, знають і наші журналісти. Традиційно в останню неділю жовтня своє професійне свято відзначатимуть автомобілісти. Долучаться до святкувань і автолюбителі, а їх у нас чимало. Згідно з даними Міністерства інфраструктури, транспортна система України нараховує близько 10 мільйонів транспортних засобів. 7 мільйонів з них – легкові автомобілі.
У січні-вересні 2019 року українці придбали 61 тисячу нових автомобілів, з них закарпатці – 1300 автівок. Сума витрат за 9 місяців в регіоні склала 39 мільйонів доларів. В середньому транспортний засіб обходиться в 30 тисяч доларів США, а найпопулярнішою маркою стала «Рено». Загалом останні 4 роки поспіль бренд Renault займає перше місце на автомобільному ринку України. Компанія Renault Україна займає лідируючі позиції завдяки широкому модельному ряду, конкурентними цінами, власною програмою кредитування Renault Finance і кваліфікованою дилерською мережею. Зі слів експертів, визначальним в цьому виборі є співвідношення ціни та якості, а також непоганий модельний ряд. Є бюджетні марки, як, наприклад, Renault Logan. Новий такий автомобіль можна купити трохи менше, ніж за 10 тисяч доларів. Трохи більше, біля 11,5 доведеться викласти за Renault Sandero Stepway. Однак це ціни на нові автівки, а краяни з великим завзяттям купують та продають вживані транспортні засоби. За минулий рік придбання таких машин в області зросло на 51%, а тому чимало автосалонів почали їм в цьому допомагати. Діє унікальна програма від Asphalt Auto, це трейд-ін вживаного автомобіля від клієнта з обміном на новий автомобіль. Це може бути Volkswagen та Skoda, а також на інший вживаний автомобіль, який зацікавить нашого клієнта. Всі автомобілі з пробігом, які в нас продаються, є офіційними, перевіреними, мають від нас офіційну гарантію. Також великої популярності набирають послуги, до яких ми звикли десь у відділах дрібної побутової техніки гіпермаркетів, а саме обмін старого автомобіля на новий з доплатою. Люди звертаються до нас так з бажанням придбати новий автомобіль, і вони володіють на сьогоднішній день автомобілем з пробігом. Ми проводимо об'єктивну оцінку цього автомобіля, перевіряємо його по сервісу, пропонуємо клієнтам хорошу ринкову вартість і доплату до того автомобіля, який вибрали безпосередньо вони. Отже, асортимент автомобілів нових та вживаних і справді широкий. Ринок постійно розвивається, але транспортний засіб купити замало. Його, як кажуть водії, її треба постійно годувати. Технічне обслуговування, страхування, пальне – це все коштує грошей. Однак з відчаєм автомобілісти констатують, на українські автошляхи коштів для улюбленої ластівки треба завжди передбачати більше. Пан Василь каже, що через погане дорожнє покриття авто постійно ламається, а окрім ремонту доводиться оплачувати і штрафи. Дороги розбиті, ага. Дежники зупиняють, лампочка не горить, виписують штраф. Лампочка не горить, чому ударили по цим ямам? Там... А потім причина остановки, яка лампочка, причина з чого? З дорог. Не меншою проблемою для водіїв є неякісне пальне. Навіть якщо роками заправляти транспортний засіб на ліцензованій мережі АЗС, гарантії, що в дизель не додадуть якісь домішки, немає. Через погані дороги в основному машини заїжджають на походовій частині, а також із-за поганого бензину, якості поганого бензину, точніше не бензину, а дизеля. Проблему з пальним, напевно, вдасться вирішити, якщо перейти на електромобілі, але на це потрібен час. Наразі на Закарпатті їхня кількість незначна. Поки що на Закарпатті ця послуга недоступна, ну, враховуючи погану інфраструктуру і низький попит на ці автомобілі. Низький попит, в першу чергу, через те, що офіційні автомобілі, ці саме електромобілі, по своїй ціні значно перевищують там свої аналогічні комплектації, свої аналоги там з бензиновим чи дизельним двигуном. Хто зна, можливо, за кілька років на Закарпатті буде створена вся необхідна інфраструктура для експлуатації електрокарів. І найголовніше, що краяни зможуть собі їх дозволити. А поки з нагоди професійного свята хочеться привітати всіх автолюбителів. Ні цвяха, ні жезла. І закликаємо бути відповідальними водіями і ставитися з повагою до всіх учасників руху. Ну а для тих, хто захоплюється справжніми раритетами, Volkswagen Жук, якому виповнилось 50. Такого авто немає аналогів в нашій країні, може, і в цілому світі. Наші журналісти поспілкувалися із власником раритетного автомобіля, дізналися про його особливості. Ірина Марків теж захоплювалася цією машинкою.
Автомобіль-легенда, який ми неодноразово бачили у фільмах, газетах, який за 8 десятиліть свого існування став символом кількох епох, Volkswagen Жук 1967 року випуску, зараз у Мукачеві. Такому авто немає аналогів у нашій країні. І цьогоріч йому виповнилося цілих 50. А історія виробництва перших жуків розпочалася ще у 1930-х роках, коли доручили знаменитому конструктору Фердинанду Порше налагодити масове виробництво простого в обслуговуванні і дешевого автомобіля, який вміщав би стандартну німецьку родину з 5 осіб і розвивав би швидкість до 100 км за годину. Він мав коштувати 990 рейхсмарок, що дорівнювало приблизно 8 середньомісячним заробітним платам робочого в 1936 році. Назвали проект Volkswagen, що з німецької – народний автомобіль. Перші жуки були виключно чорного кольору, і масове їх виробництво розпочалось лише у 1945 році, після закінчення Другої світової війни. Концепція цієї машини, щоб машина мала, кожен мог її купити. І коли її робили, кстати, її робили по указанню Гітлера. Це дипломна робота фізичного інженера Фердінанда Порше, який зробив цей автомобіль. И он, конечно, был немножко не такой, был черного цвета, но смысл был в том, чтобы за 1000 немецких рейхсмарок можно было купить автомобиль. И перед войной, Второй мировой, в Германии была программа, по которой каждую неделю рабочие сдавали по 5 рейхсмарок для того, чтобы в течение года можно было купить автомобиль. Война этому помешала, но с 1947 года завод в Вольфсбурге возобновил эту программу. Те люди, кто сдал деньги до войны, получил машину после войны. Пан Олег є справжнім фанатом автомобілів. Цей Volkswagen він придбав ще 25 років тому. На питання, чому саме жук, відповідає: це машина дитячих мрій. Так вийшло, що у нього була ця машина, а у мене було бажання знайти. Тобто це чистої води случайність, яка може бути раз в житті у людини. Вот. Ну і, звісно, мені після цієї покупки півтора року прийшлося її встановлювати, заказувати запчасти в Бразилії, в Будапешті, доводити до розуму, щоб вона поїхала. Тому що вона все було на ходу, крім двигателя. Ну, пришлось построить для нее 22 гаража для того, чтобы сохранить ее на протяжении стольких лет. Такая машина на улице не может стоять, только в гараже. Наверное, форма машины потрясла ребенка, и так это детские впечатления переросли во взрослые увлечения. Щодо конструкції автомобіля, то однією з ключових його відмінностей від сучасних моделей є розміщення двигуна під заднім капотом. Тут багато цікавих технічних рішень. Здесь двигатель знаходиться ззаду, він воздушного охлаждения, вона не нагрівається, вона заводится при любой температуре, она неубиваемая, по дорогам простая. Конечно, это самый массовый автомобиль своего времени. Его выпускали в Африке, в Нигерии, выпускали в Мексике, в Бразилии. И в Германии возобновили производство после 70-х годов, до 96-го года выпускали уже с более мощным двигателем. Пан Олег мав за мету зберегти свій Volkswagen у його оригінальному вигляді, починаючи від кольору автомобіля і закінчуючи найменшими деталями. Я считаю, что эта машина одна на Украине, потому что никто не скажет, что есть другие стюнингованные, с новыми двигателями, там, с пластиком. А это здесь такое, как было 50 лет назад. Даже приемник родной, ламповый, на веревочках, на шнурках. Щоб максимально відтворити атмосферу тих років, чоловік навіть купив друкарську машинку. В те времена появлялись как раз шпильки, короткие юбки, появлялись чулки и печатные машинки. Эта печатная машинка уникальна тем, что это шпионский, скажем, вариант или вариант журналиста. То есть такой журналист, как вы, в те времена, имея такую машинку, он был всем. Писали же карандашом. Это компактная машинка, которую можно положить в машину и поехать на репортаж. Самое интересное, что она имеет документы 67-го года, купленная в универмаге Херти за 169 немецких марок. Варто додати, що незважаючи на невеликі розміри автомобіля, він є дуже комфортним та містким. Щодо обслуговування, то, за словами власника, не потребує багато інвестицій. Машина виключно надіжна, я поміняв масло і вона не ламається. Ну, ти ж не їздиш на ній кожен день. Це ж не машина для щоденних передвижень і стояння в пробах. Це машина вихідного дня, це машина ігрушка, це машина подарунок. Коли ти на ній їдеш, діти в пісочниці бросають ігрушки, показують пальцем: "Мама, посмотри, машина їде". Звичайно ж, жодне вигулювання Volkswagen не обходиться без шаленої уваги людей, які тільки те й роблять, що фотографують авто. І це є справжньою гордістю для його власника. За атмосферу, за те, що ти садишся туди, і незважаючи на те, що я крупний, внутри места больше, чем снаружи, за реакцию людей, за неповторимые ощущения, когда тебя подбрасывает на ямках, ты как на тележке едешь. Но так было раньше, это было комфортно. Якість, доступність, надійність, економічність та оригінальний зовнішній вигляд зробили у свій час жука всесвітньо відомим. А сьогодні він є своєрідним ретро-символом і справжньою автомобільною легендою.
сам кінець. Незабаром у Мукачеві відкриють сучасний фітнес-центр. Кваліфіковані тренери допомагатимуть схуднути, набрати м'язову вагу та загалом покращити стан здоров'я. Спортсмени заявляють, активний спосіб життя необхідний кожному, адже це найкращий засіб профілактики проти захворювань, що з огляду на стиль та спосіб життя сучасних людей вкрай важливо. Ці молоді дівчата – професійні спортсменки. Нині тренери у новому фітнес-центрі. За плечима у них участь та призові місця у обласних та всеукраїнських змаганнях. Ці дівчата добре знають, що і як робити, аби мати тіло своєї мрії. Для кожної людини можна підібрати свій вид навантаження. Починаємо займатися з дітками від 6 років. І максимального обмеження у віці немає. Тобто я особисто бачила, як жінки вже далеко після 40 займаються полспортом і їм нічого не заважає. Тому ну, це дуже крутий вид спорту. Полспорт не варто якимось чином змішувати з стриптизом чи чимось іншим, тому що це акробатика. Він на рівні з спортивною гімнастикою йде. Всі тренери, які працюють у фітнес-центрі, дипломовані спеціалісти. Тож, за їх словами, добре знають, як обрати для клієнта необхідний вид тренувань для досягнення поставленої мети. Я буду проводити повітряні гамаки і протри. Це функціональні петлі, з якими можуть займатися всі, практично всі. Це є праця своєю вагою. З протри ми не перезавантажуємо свої м'язи. Тому може займатися будь-хто. Хто хоче підтягнути своє тіло, звичайно, протри – це саме для вас. Гамаки – так само. Це і дуже багато там пов'язано, змішано, дуже багато видів фітнесу. Тому що там є і стретчинг, там є і силова, там є і, можна сказати, кардіо, ну і, звичайно, акробатичні трюки. Спортсменки кажуть, танці – це не тільки красиво, але й корисно. Крім швидкого схуднення та підтягнення м'язів, це заняття ще й дарує масу позитивних емоцій, що дуже добре впливає на психологічний стан людини у подальшому. Степ аеробіка – один з найпопулярніших видів фітнес-тренування. Він входить в топ видів фітнес-індустрії. Воно дуже багатофункціональне, дуже корисне для здоров'я. Укріпляє серцево-судинну систему, укріпляє м'язи ніг, суглоби, зв'язки, підвищує тонус тіла, підтягує м'язи, формує пластику і гнучкість тіла. І що немало важливо, підвищує психоемоційний стан людини. Я з 4 років займаюся хореографією, навчалася, вже закінчила університет. І також я ну, все життя в спорті і завжди мріяла відкрити щось своє. Так як у світі є спорт дуже популярним, і в нашому Мукачеві також, бо мукачевці люблять спорт. Тому я вирішила це зробити, спробувати, надихнулася людьми. І для них це хочу зробити, тому що справді є попит. Тренери кажуть, двері спортивної студії відкриті для кожного, незалежно від віку, статі та рівня фізичної підготовки. Тож бережіть себе і своїх близьких, здоров'я вам, побачимося, нехай все буде добре. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Тримайтесь.